Тож, доброго ранку всім, хто щойно приєднався, ви нічого не втратите, адже попереду цікава музична нота, тому що поруч з нами вже є гості-музиканти. Оля, представляй. Це Зайчук Василь, братський Макс та Зарицький Олександр. Це учасники гурту «Веселі стаканчики». Як? «Веселі стаканчики». Веселі. Веселі. Доброго ранку. Хлопці, звідки така назва? Що це таке? Ну, назва дійсно смішна. Пішло це все ще з такого давна. Ми в нашому колективі вже 11 років вже нашому ансамблю. Всі хлопці приїжджі, нікого не було, верніше, з Миколаєва, що тут народився, всі приїхали і тут почали вчитись. І назва, собственно, пішла з університетських часів. Коли людина відривається від дому, від цього контролю, де її постійно контролюють, не дають там допізна погуляти і ще що-то. Ну, приїжджає, починає жити в гуртожитку, де закінчується весь контроль. І прості звичайні хлопці, які ходять з гітарами, де-то співають, до речі, це були ми. І потім вже ми стали веселими стаканчиками. Чесно кажучи, ваша назва вашого гурту зробила таку феєричну на нашому каналі. Всі говорили, що таке стаканчики, що таке веселі стаканчики. Отож, дивіться, ви приїхали з різних міст. Звідки? Ну, взагалі, Макс. Братський. Приїхав з братського. Саша. Зараз Первомайська. Ще хлопці, хто Діма. Це не весь наш. Всі область Миколаїв. Всі з різних міст. Всі зустрілися тут, Миколаїв. Ну, один я, головний Селюк, я з Білої церкви під Києвом. А занесло сюди. Далеко вас занесло. Так, так. Як ви об'єднались? Кому взагалі така ідея прийшла? Ну, взагалі, такі співочі, музичні. Як я і сказав, взагалі ми просто ходили по гуртожитку, грали веселі пісні. А це, ну, не зазвичай, а основно це моя спеціальність. Я поступив навчатися грати на гітарі, викладати, співати. І от моя спеціальність визвала таку діяльність, яка називалась «Веселими стаканчиками». Склався гурт, який грає пісні, співає, працює і приносить людям задоволення. Василь, як розпочиналась ваша робота в колективі? Ви є фронтмен. Так, да, я балакаю, і співаю, і граю на сцені. Як почалася наша робота? Ой, ви знаєте, все було от, ну, дійсно як з назвою, так назвалося, і почалося от це основний склад групи. Ну, спочатку мінялися, десь там когось не виходило, хтось змінював постійно, трубач мінявся, оце Сашка, він самий трубач. Схоже, да. Зовні такий. А от перший наш робочий якийсь такий момент, за що ми навіть заробили гроші перші, це було приємно, нам сказали, ребята, завтра відкривається ресторан, потрібно грати. Треба грати пісні. Пісні. Багато. І десь багато. Там 3 години треба грати вам. Ми, ну, давайте щось робити, сіли під гітару, так, ти ту пісню знаєш? Знаю, ну, записуємо, отмітили, знаємо. Ту знаєш, я акорди знаю, тобто там, я ще щось знаю. І так ми накидали такий списочок і вийшли на роботу, на перший наш провальніший вечір в ресторані. Але людям сподобалося, ну, і все почало закріплятися краще. Якщо сподобалося, чому він провальний такий? Він провальний, тому що ми дуже хвилювались, боялись, це для нас перший день, все так. Так, вперше завжди провальне все. Да, ну, але людям сподобалось, так. Скажіть, будь ласка, а ви ось тільки якісь чужі виконуєте пісні, чи вже свої пишете? Пісні свої ми пишемо, але взагалі те, що зв'язано з нашою роботою, як ми працюємо в нічних клубах, десь на вечірках, дискотеках там, тощо, ми частіше виконуємо 80-90 хіти популярні, які переробляємо, ну, в кавери. А також у нас безліч наших авторських пісень, от, в частності Макс дуже багато пише, композиції, аранжировок робить. Я теж пишу пісні. Ви плануєте в подальшому їх закласти в якийсь альбом? Так. Я вам скажу. В 2009 році, можна? Розкажіть. В 2009 році вийшов у нас перший альбом, називався «Не випивати». Ми зробили аж 1000 дисків. Аж 1000 дисків записали, і в нас така була прям мрія, що цей альбом буде крутитись там на рівні ОКНЕЛЗи і інших. Але ми просто її роздавали, і вже, бачите, 2015-й, ми ще вспіли 2 майже альбоми, уже другий ось дописується, тільки ми його як не об'єднаємо в одне це все велике, але є така мрія, знаєте, що
через там, може півроку, може взимку зробити авторський великий концерт з найкращих пісень «Стаканчиків». Я обов'язково в Миколаєві, тому що ми звідси. От, і, звичайно, хочеться кудись там на М1 канал потрапити, в якісь чарти, радіостанції. Думаю, це ще все. А ви приймаєте, які, ви берете участь у якихось конкурсах, можливо, шоу-талантах якихось? Приймали, взагалі, як часто виступати? Ми приймали участь у конкурсі «Червона рута», який ну, всеукраїнський. Приймали не один раз, один раз основний. Ми навіть вийшли в півфінал, потім в десятку потрапили в фіналі. Але у нас є друга наша робота, де ми граємо у свадьбі і таке інше. І нам я все хотіла запитати, чи ви граєте на весіллях? Так. Ну, ви не можете не грати. Ми обов'язково повернемось до розмови, але краще один раз послухати і почути, ніж 100 разів говорити. Тож давайте, хлопці, грайте і потім повернемось до розмови. Ми заграємо нашу авторську пісню. Написав її Макс. Називається вона «Кішка». Кішка. Да. Ой, загадкова така назва трошки. Нічого загадкового, просто кішка. Присвячується нашому Мурчику. Ну, давайте. О, є! Вона жила, неначе кішка, вона була грайлива в ліжку, мов на подушечках ходила, і молоко щоранку пила, до мене ляже на подушку, і муркотить мені на вушко, розкаже про життя котяче, обійме ніжно і заплаче. У неї де життя, як у звичайних котів. Одна біда, 9 хлопців, я 9, а ще 8, хто це? Ласкава круглий рік зі мною, осінню літом і зимою. Лише коли весна приходить, на неї знову щось находить. До самого ранку десь ходить, в животі метелики вона ловить. На помазки у темряві іде, наче, неначе в темноті вона. Бачиш, шампанське вино, мартіні б'янка, на неї діє, як валер'янка. Я питаю, що за фігня, а вона мені тільки. У неї де життя, як у звичайних котів. Одна біда, десь хлопці. Я 9, а ще 8. Хто це? Я вже так підспівувала, адже така, така задорна музика, задорна пісня. Сподобалась. І, клас. Дівчата готувалися, теж взяли котика, ні, кліп. Він у нас постійний житель нашої студії. Розумієте, така, так співпало, що ви пісню присвятили нашому котику, нашій Мурочці. А, скажіть, а в вашому альбомі, над яким ви працюєте, всі отакі задорні пісні, чи є якісь ліричні, отакі ви пишете? Багато. Розкрити нам інтерв'ю. Всупереч назві «Веселі стаканчики», от авторські пісні. Вони є плаксиві, є про нещасну любов. Ну от чогось так якось душі воно, знаєте, напевно, проситься більше лірики. Ну ми стараємось зробити з веселих стаканчиків в авторському плані веселі стаканчики. От вам так. Це вдається. Василь, розкажіть, а найулюбленіша ваша пісня яка? Із наших? Жартую. Ну давайте з ваших. От повірте, в роді діяльності ну, ансамбля, я скажу, що можна порою перечислити пісні, які не нравляться, які вже набридли. Ну от конкретно про якусь композицію сказати важко. Взагалі мені подобається гурт «Браво», ще той Валерій Сюткін. Ви чимось є схожі да, з такого? Так, да. Так. Ну от мені група «Браво» подобається. Ну, подобається досі, хоча вже, в принципі, це не той ансамбль. Ну, так. А чи всі з вашого гурту мають музичну освіту? І чи всі вміють грати на якихось інструментах? Всі грають.
Не всі мають. Не всі мають, зато всі грають. Ну, от... А як ви навчилися грати? Ну, ви, у вас є освіта. Є освіта, є ну, от майже у кожного із хлопців, окрім соло-гітариста, це Діма Чернород. От він агроном. Агроном, гітарист. Ну який він гітарист. Гітарист. От якби ви побачили його город, він, а потім би спитали, каже, а як ти граєш, на що тобі ті помідори взагалі? А так? Скажіть, як часто ви збираєтесь і репетируєте? Рідко. Рідко? Дуже рідко, ми просто майже весь час проводимо на роботі. Тобто ми кожну п'ятницю, суботу десь виступаємо. От літом ми грали в Коблєво майже без вихідних 90 днів. Так що у нас всі ці репетиції, вони проходять прямо на сцені і все там. З'являє. Частіше репетиції ми готуємось до якоїсь події, до якогось концерту, або вивчити щось нове потрібно, розібрати, або записати якусь пісню. До речі, на студії звукозаписі, наша студія звукозапису, вона так і називається, наша студія звукозапису, там працює наш друг, та в принципі ми всі там працюємо, започаткована репетиційна база і студія звукозапису, наша. Які плани на майбутнє у вас? Альбом. Ну, окрім того, що альбом створити наступний і зграти на якомусь чомусь. Ви зараз чули пісню, яка називається «Кішка», яку написав Макс. І ви бачите кліп на мій, так? Ми вже працюємо, вже один день зйомки був потрачений. Не основний, а такий день кліпа був потрачений. І ще буде тратитися час на цьому тижні, наступному. І я думаю, що десь 2-3 тижні і можна буде... В соціальних мережах побачити наш кліп на пісню «Кішка». Цікаво, а який сюжет буде в цьому кліпу? Кажи. Привідкрити завісу нам. Привідкрити, ну це, по-перше, для нас навіть сюрприз. Ну, ми вирішили, що якщо пісня «Кішка», вона про жінку, у якої є 9 чоловіків, і один із них тільки співає, а 8 ще десь є вони, то, скоріше всього, що в кліпі буде жінка така. Кошачої поведінки трохи, буде Грайливо. Головний герой, який співає цю пісню, і це все буде десь в квартирі відбуватися, і в цій квартирі буде ще ці 8 чоловіків. Але, по кутках. Але він не знає, де вони, вона їх буде постійно ховати, то під ліжко, то кудись шкаф, то кудись на балкон. Це така дуже цікава ідея кліпу. Ну, побачимо, що з цього вийде, але поки плануємо саме так зробити. Напевно, у вас багато прихильниць уже, так? Ну, вже дві, от, жартую, ну, є багато, у нас дуже багато друзів, і, звичайно, наші виступи, концерти, де б ми не грали, в барах, завжди приходять наші друзі, підтримують нас. Це, скажімо так, основна і дорога нам дуже аудиторія, яка завжди радує своєю присутністю в наших концертах. А взагалі, ну, думаю багато. Думаю багато. Я помітила, що у кожного із хлопців на пальці є... Хто на що дивиться, розумієте? Оля своїм зорким таким поглядом вже з'ясувала. Кільце, ваші дружини не ревнують вас до вашої роботи? І от 90 днів ви виступали. Ну, вони... так. Я хотів сказати, ну, вони знають, куди ми сьогодні прийшли. В принципі, сьогодні не ревнують. Ну, звичайно, виникають якісь ситуації, але ну, кожна із наших жінок прекрасно розуміє, що це все ну, робота, як би ти на сцені не грав, як би ти там не дивився на людей і на тебе, як би не дивилися дівчата, має розуміти, що тільки вона одна кохана. Так, деякі дружини навіть стали дружинами того, що він там вокаліст, Олег Стефанчук. Отже, ви нам заграєте ще? І ще якусь таку цікаву. На останок. Так, зарядити позитивом і бадьорістю наших телеглядачів. Давайте. Ну, зараз ще одному. Зараз спробую, я трошки отак достану. Черевний. Медіатор. Медіатор? А ми вас всі підтримуємо. І телеглядачі в тому числі. Зараз вивчимо. Зараз вивчимо заодно пісню. Декілька секунд у вас є. Пісня автобіографічна. Вона одна із самих перших пісень, яка з'явилася в нашого колективу. Пісня називається «Незайманий». Цікаво. Зранку та до вечора ходжу та дивлюся на гарненьких дівчат, на тих, яких боюся. Мрії мої оповиті темними думками, у кишенях одні діри, але це прищаве. Як побачу молодицю, знову тремчу. Знову хочу, дуже хочу, знову тремчу. Я не займаний, я такий не займаний.
тільки про це. Я не займаний, я таки не займаний, подивись на моє лице. Каже мені батько і матір, не ходи з дівками, бо вони всі небезпечні, кожна з болячками. 22-й рік минає, кожу, дай дивлюся, як ніхто не порятує, піду та й втоплюся. Як побачу молодицю, знову тремчу, знову хочу, дуже хочу, знову тремчу. Бо я не займаний, я такий не займаний, думаю я тільки про це. Я не займаний, я такий не займаний, подивись на моє лице. Дуже цікава пісня. Дуже цікава, що вона автобіографічна. Дуже цікавий сюжет пісні. Ну, оскільки ви не втопилися, як там в пісні співається, то все. І одружилися. Все склалось краще, ніж пісня. Я вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії. З таким позитивом ви нам подарували скільки емоцій просто і нашим телеглядачам. Я думаю, що сподобались пісні абсолютно всі. І про кішку, і про ваші особисті проблеми. Отже, я нагадую, що у нас в студії був Зайчук Василь, братський Макс та Зарицький Олександр. Це учасники гурту «Веселі стаканчики». Дякуємо. Шановні телеглядачі, ми завершуємо наш ранковий ефір на такій позитивній ноті, адже вже час нашої програми вичерпався. І не біда, що сьогодні понеділок, але якщо він так розпочався, то все буде добре. Хай вам щастить, обов'язково зустрінемось. На все добре.